Осінній призов розпочато. 36 новобранців нині поїхали з Кіцманя до навчальних центрів. Там їх навчатимуть, а вже потім розподілять по військових частинах. Під час цьогорічної кампанії з Чернівецької області до війська вирушать понад 400 строковиків. Мар'яна Орещук продовжить. На плацу вишукувались перші призовники. Ці юнаки, як тільки отримали повістку, одразу прийшли у військовий комісаріат. Павло з Кельменеччини серед 36 строковиків. Хлопець розповідає, відкосити від армії навіть і не думав. Це буде позитивний досвід, що це в подальшому в житті мені знадобиться. А от Андрію лише 20. Каже, рішення служити в армії життєво стратегічне. По-перше, зараз 20 років. Я не знаю, це у 23, 24, 25, і ти, може, у тебе вже діти, сім'я буде, і, виходить, ти на півтора роки будеш їх покидати. З Кіцманя 36 призовників поїхали у навчальні центри. Один з них знаходиться на Львівщині у селі Старичі. Саме туди частину новобранців везе Павло Сороцький. Дідущини в армії вже немає. В армії зараз на зовсім іншому рівні, ніж були раніше. Вона є професійною. Умови значно кращі, бачите, забезпечують повністю одягом, забезпечують харчування. Вже після навчання новобранців розподілять до військових частин. Ми направляємо також призовників до інших військових формувань, таких як Національна гвардія України, Державна прикордонна служба України і Державна спеціальна служба транспорту. Майбутні солдати ще поки у цивільній одежі та у кросівках крокують по плацу, а вже за декілька діб відчують, що таке служити в армії. А найрідніші проводжають своїх дітей. Матері зі сльозами на очах, а батьки більш стримано. Я не можу передати. Тяжко дуже, але ми тримаємося. Я думаю, що все буде добре. Нічого страшного, немає цього. Я служив, він відслужить. Переживаю там, понятні діла, але кажу, щоб служив добре. Про тих, хто від армії вирішив відкосити, один з призовників каже. Вони бояться, якщо вони бояться, то в армії буде дуже тяжко. Тому що, це виходить, у них немає сили волі прийняти те, що вони мають півтора роки відслужити. Та боятися немає чого, заспокоює військовий комісар області. Каже, на війну нікого з хлопців не відправлять. Вимога заборони застосування юнаків-строковиків в районі проведення операції об'єднаних сил. Ця вимога підтверджена або затверджена указом президента. Армію до кінця цього року планують відправити понад 420 строковиків. Мар'яна Орещук, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.